Чан. Дякую, хлопці. Як ми возили Волчанськ людям гуманітарну допомогу. Дорога 100 кілометрів займає 4 години. І дуже погіршилось постачання продуктів, медикаментів. Там повзривали мости і туди нереально доїхати. Мосту торби. На трасу виїхати самі не можемо, тому що пройшов дощ. Місні устроїли такий маленький атракціончик. Перетащи машину на трасу. Волонтери загрузили, ми завезли, роздали.